протягом 2 місяців відбувалися перевірки. Відповідно, респонденти то були ті люди, в яких, як правило, хабар виникає, коли закрита перевірка. То досить нескладно отримати виборку, де були закриті перевірки і хто закривав перевірки. А це вже набагато вужче і конкретніше коло щодо діяльності державних службовців можна проводити дослідження або з'ясування обставин, або декларації, яких чиновників треба особливо перевірити. Це дає можливість звернутися або звернути увагу керівників тих чи інших органів до конкретних осіб. Ось де, як далі, можна використовувати дане дослідження. Що мене здивувало, я сподівався побачити суди значно вище –